Пані Світлана живе в геріатричному пансіонаті вже кілька років. Каже, у разі необхідності їх возили на консультацію до лікарів. Але через карантин вже кілька місяців вони не відвідували медзаклади. Тож зараз наповну користуються приїздом фахівців. Жінка чекає своєї черги до кардіолога. Розповідає, останнім часом її мучать болі у серці. А ось ортопеда відвідала однією з перших. Мене розпросили, все далі, навіть програму на дальніше лічення. Я дуже довольна. Другою домівкою став пансіонат для пані Олени. Через аварію жінці ампутували нижні кінцівки. Каже, зараз їй не дають спокою фантомні болі. Тож прийшла проконсультуватися зі спеціалістом. Нас раніше возили по спеціалістам карантину, ну, перестали возити на травматологію. Для обстеження та консультацій до геріатричного пансіонату приїхали 15 різнопрофільних фахівців. Привезли з собою також кардіограф та апарат для ультразвукових досліджень. Представники лікарні Мечникова кажуть, сьогодні проводять лише профілактичний огляд. Однак, якщо знадобиться, проведуть лікування і зроблять операцію. По поверненню до лікарні я показую те, що я кого дивився, хто потребує яких втручань, яких до обстежень. І в залежності від цього головний лікар дає розпорядження, беруть нашим автомобілем, лікарняним, привозять хворих в якийсь день і дообстежують або кладуть до нас у відділення вже на лікування. У геріатричному пансіонаті кажуть, у них є медперсонал, однак тільки терапевти. По допомогу міських фахівців треба звертатися в міські лікарні, але в карантин це було неможливо. Ми, в принципі, маємо транспорт і можемо доставити наших підопічних, але всі прекрасно розуміємо, лікарні закриті і лишні контакти з якими-то людьми, які будуть знаходитися в цій же лікарні, зараз крайне нежелательно. Зараз в геріатричному пансіонаті живуть понад 500 людей. Майже всі прийшли на прийом до спеціалістів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».